На митій незламності є електрочайник, хвилева печка, чай, кофе, якщо потрібно, там закипятити гарячу воду. Також у нас є дві буржуйки, одна і отам друга, для, щоб було тепло, дровами топимо, щоб було тепло і комфортно для людей, які здесь знаходяться. Куточок для дітей, які можуть прийти тут помалювати, поігратися. Також у нас, от ви бачите, є генератори. Це якщо буде відсутнє електропостачання, ми можемо їх запустити, і у нас завжди буде електроенергія. У нас є система Starlink для інтернету, все, що необхідно, оказувати медичну допомогу, бінти, ну, все, що необхідно. Є ще ліжко, можливо відпочити, ну і столи, стулья. Ми знаходимося в одному з пунктів незламності міста Харкова. Зможемо їм приготувати їжу, так як у нас є піч, знаходиться тут, мікрохвильова піч також є. Постійно працює телевізор, є інтернет для людей, котрі будуть потребувати цього. Також є питна вода. Можемо приготувати гарячий чай за бажанням кофе. Також знаходяться ліжка з ковдрами для відпочинку в цьому наметі. Також в цьому наметі розташовані столи, де можуть мешканці поїсти, попити. У разі повітряної тривоги люди можуть прийти до бомбосховища, яке знаходиться поряд. За цей час скористався один чоловік, 23-го числа приходив, зарядив телефон, а також попив кави. Пункти незламності, от в палатки безпосередньо, їх розгорнуто у нас 13 таких палаток в Харківській області на сьогодні. Якщо буде потреба, будемо додатково також розгортати. Ці палатки працюють цілодобово. Тобто в них можна прийти в будь-якому разі. Людина, якщо проходить мимо палатки, може зайти і отримати і теплий чай, і зігрітися. У нас також в Харкові і в Харківській області розгорнуто ще 59 пунктів незламності на базі пожежних частин. Але ці пожежні частини будуть працювати в разі відключення електропостачання там більше, ніж на добу, більше, ніж на 24 години. Харків'яні настільки, якби, настільки закалені та міцний народ, що не дуже і користувалися спочатку ці пункти попитом. Але ми прогнозуємо, на жаль, що ситуація з відключенням електроенергії, води, опалення, вона може повторюватись і терміни її можуть бути більш тривалими.